Брати Кличко, Подкопаєва, Кваша, Усик, Харлан. Наша країна багата на всесвітньо відомі спортивні особистості. Всі вони захищали честь України на міжнародних змаганнях та олімпіадах. Нещодавно до списку спортивних перемог приєдналась ще одна. Криворізький учасник національної збірної команди України з кікбоксингу Орфан Сананзаде виборов золоту нагороду у розділі К1 вагової категорії до 63,5 кілограмів на всесвітніх іграх з неолімпійських видів спорту, які відбулись у польському місті Вроцлав. Після грандіозної перемоги він завітав до нашого міста. Я в Вроцлаві провів 3 бої. Три боя были очень тяжелые. Три боя. Первый бой провел с мексиканцем. Такой очень опытный боец. Очень хорошо дышал. Но в третьем раунде я добавил и выиграл первый бой. Также второй бой, в этот же день был второй бой, полуфинал с хорватом, призером Европы. Хорошо подготовил тактику. И во втором бою тоже хорошо закончил бой. В третьем бою это был чисто принципиальный финал, потому что я выходил с сербом. Я ему проигрывал уже в прошлом году на Европе. И ну, так оказалось, что моя воля к победе была сильнее. И на последних секундах, буквально 7 секунд до конца боя, я одержал победу. Спортом Орфан займається з 6 років, але до кікбоксингу він прийшов не одразу. Свою спортивну кар'єру розпочав з хеквондо, до якого його привів батько. Кожен спортсмен приходить в свою стихію, спробувавши різні види спорту. Це мог бути футбол. Там. Ну, от я залишився на кікбоксингу, спробував хеквондо, не вийшло. І потім зробив рік перерву. Також, ну, я любитель футболу, дуже фанат такий, і сам грав чуть-чуть. И потом понимал, что нужно уже идти в какое-то направление профессиональное, чтобы понимать, карьеру строить в каком спорте. И вот так я нашел клуб «Барс», клуб «Барс». И так уже 9 лет я уже в этом клубе. Однією із складових перемоги Орфана є його віра у Бога. Саме вона надихає його бути впевненим у собі та відчувати підтримку. Придерживаясь правил, законов ислама. Я хорошо, уверенно чувствую себя в спорте. И также только по воле Всевышнего, и мы побеждаем. Спорту Орфан присвячує більшу частину свого життя. Він не тільки виборює нагороди для України, а й ділиться своїм досвідом із молоддю. Так как Орфан является уже бойцом очень высокого уровня, он делился своими навыками, проводил тренировки и заставлял ребят так пахать на тренировке, что все очень уставшие, у меня до сих пор крепатура после всех тренировок. Орфан обрав наше місто не випадково. Тут проживає багато його друзів та товаришів по спорту. Тут много бойцов, много кікбоксерів со сборных, в которых я выступал в одних рядах. Там є Ляшенко Яніс, Щербіна Олександр, Габеков Рамиль и много-много бойцов. Это перечислять очень долго. Тут Николай, у нас сильных бойцов есть тоже. Кікбоксинг – це не тільки вид спорту, який вимагає потужної фізичної підготовки. Він включає у себе ще й прийоми по самозахисту. Ми не могли не скористатись можливістю отримати урок від переможця всесвітніх ігор. Просто ногою вперед, толкайте мене. Виставляйте ногою, виставляйте ножку. Не бойтесь, виставляйте ножку. Вот выше, выставляйте ножку и толкаете. И толкаю. Да, вот, и толкаете. Толчок. Вот, и также, вы, если я на резко пойду, вы можете выставить, просто выставить ногу, больше ничего не надо. До чемпіона мені ще, звісно, далеко, але я усвоїла головний урок – це віра в себе і власні сили.